Демальянс перетворився на об'єднавчу платформу політичних та експертно-громадських сил. Метою подібного кроку стала ініціатива модернізувати Україну, перетворити її на сучасну європейську державу, інтегровану у світовий економічний та культурний простір. І про нові програми розвитку поговоримо із гостем нашої студії. Сьогодні це Василь Гацько, співголова Демальянсу. Я вас вітаю. Вітаю. Те, що я сказала, євродержава інтегрована у світовий економічний та культурний простір. Ну, для мене це якось так теоретично дуже звучить, тому що в Україні сьогодні війна і тяжке економічне становище. Тобто ви йдете, ви знаєте, як з цього виходити, розповідаєте. Ну, насправді, зміни в країні в цілому потребують сьогодні заміни правлячого класу. І він може бути замінений виключно, якщо в країні з'явиться політична альтернатива. Це не означає, що це має бути одна політична партія, можливо, їх має бути кілька. Якась ліва політична партія, права, центристська і правоцентристська. Власне, це те завдання, яке ми поставили перед собою. Створити зараз не черговий політичний проєкт, яких там 349 в Україні, а справжню політичну інституцію з програмою, з ідеологією, з демократичними виборами всередині, з політичною конкуренцією. Ну і ясно, що партії в цілому – це інструмент для чогось. Тобто ми не вбачаємо, що це просто сама ціль зараз створити політичну інституцію просто так саму в собі. Насправді партії мають бути інструментом до змін, і в нашому розумінні це теж так має відбутися. Ну, тобто моє питання було до цього. Ми вбачаємо, так. На нашу думку, зараз потрібно нарешті перервати цей доволі довгий період неуспіхів країни і збудувати з України країну, якій вдалося нарешті. А це означає, що потрібно сьогодні робити і серйозні економічні перетворення, будувати конкурентну економіку, подбати про те, щоб було економічне зростання, яке дасть більше можливостей для того, щоб українці ставали багатшими, заробляли, отримували більші заробітні плати. Це, безперечно, сильна армія. Ви зараз сказали про війну, я взагалі хочу розвинути цю тему. Це, безперечно, і освічені громадяни, і справедливий порядок. Бо, як ми бачимо, що станом на сьогодні українці ходять в ті самі суди, ще зустрічаються з тими самими правоохоронними органами, окрім патрульної поліції, які, в принципі, треба віддати належне, яка старається і де можна помітити сьогодні певні реформи. Тобто, чотири напрямки, як мінімум, на які сьогодні дати треба чітку відповідь. Але мені здається, що сьогодні, от прямо сьогодні, в сьогоднішній день, ще більше актуальності об'єднатися навіть не навколо ідеї країни, якій вдалося, чи не навколо ідеї там політичної альтернативи. Сьогодні треба захистити Україну. Якщо ми зараз подивимося на стрічку новин за сьогоднішній день, то побачимо там, що насправді над Україною нависла дуже серйозна небезпека, пов'язана з Мінським процесом. Сьогодні світ фактично дотискає мир в Україні на умови Кремля, де вибори мають пройти зараз під дулами російських автоматів, де мають бути фактично легалізовані маріонетки Москви на нашій території через зміни відповідні до Конституції. Це відповідно без роззброєння, яке передбачалося Мінськими угодами, це без контролю за кордоном, фактично нашим кордоном українським на нашій землі. І це надзвичайно небезпечно, тому що наслідками цього всього я бачу, що Кремль в такий спосіб через цей сценарій сьогодні реалізовує фактично план по поверненню України в свою політичну, геополітичну навіть орбіту, в якій він зможе зупинити і протиставити фактично наші інтеграції з Європейським Союзом і з НАТО, зовсім інший вектор, які будуть зупиняти фактично сьогодні будь-які зміни і так далі. І тому, аби сьогодні не дати це все, ну, потрібно реагувати. Оланд сьогодні заявив про те, що проводьте вибори, а потім вже будемо думати про кордон. Точніть, будь ласка, кому реагувати? У вашій партії, наскільки я розумію, є народні депутати, можливо, вони якось будуть заявляти? Ви знаєте,
насправді це завдання зараз відреагувати і продемонструвати позицію всього українського суспільства, яка однозначно має бути єдиною. Це завдання не лише для однієї політичної партії, а для всієї проукраїнської частини суспільства, яка вірить в Україну, яка виборювала і виборює сьогодні і далі незалежність України, яка переживає і хвилюється за територіальну цілісність, готова фактично докласти зусиль для того, щоб зберегти суверенітет. Тому сьогодні точно не час для того, щоб там з'ясовувати, хто винен в тому, що уклалися такі угоди ці мінські. З цим ми потім розберемося, буде на це час. Зараз потрібно консолідуватися всім, і президенту, і прем'єр-міністру, і всім українським політичним партіям, і парламентським, і позапарламентським, і лідерам громад, і громадянському суспільству, і кожному громадянину для того, щоб дати сигнал сьогодні і Європі, і світу, що з незалежністю і суверенітетом України не можна гратися, що це не може бути предметом торгів. І продемонструвати таке, от буквально я зараз оприлюднив блог на «Українській правді», прямо перед тим, як зайшов до вас, де закликав до всієї здорової частини українського суспільства, української фактично, зараз створити національний організаційний комітет і місцеві організаційні комітети і вийти на марш за незалежність. Тобто зараз там і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Парижі, і в Берліні мають побачити, що український народ просто не дасть реалізувати ці мінські договори в тому форматі, в якому вони є. Не дасть зараз проводити вибори під дулами російських автоматів. Не поступиться своєю незалежністю, не віддасть свій суверенітет. Ось що потрібно робити зараз. Зараз потрібно бути разом і спільно, разом ще раз вийти на вулиці. Цей марш має очолити сьогодні президент. Тому що в цій ситуації ми явно маємо бути консолідованими, маємо бути разом. Так, ви сказали спочатку про дуже багато потрібних змін у нашому суспільстві. Ви маєте їх робити, наскільки я розумію, хочете їх робити. Ну, я вам скажу, що жоден представник політичної сили, який був у цій студії, не сказав, що він хоче залишити все, як є. Всі хочуть перемін. Всі хочуть якихось змін будь-яких, різних. Чому люди мають повірити вам, ці зміни відбудуться, що вони будуть правильними, що ви та політична сила, яка правильний курс. Знаєте, українські політичні партії, в принципі, зробили, точніше, політичні проєкти зробили за 25 років незалежності все, щоб люди не вірили словам. І тому зараз управлятися в словах, як ви кажете, та? Тому що насправді цьому немає віри. І єдине джерело довіри сьогодні до будь-якої нової політичної сили, яка не лише декларує, але й планує робити зміни в країні, це можуть бути конкретні кроки. А ще це історичний шлях, який вона пройшла. Демальянс вийшов з громадської організації. Ви сьогодні нова політична партія? Я правильно розумію? Не просто нова політична партія, а справжня політична партія, яка пройшла шлях боротьби, яка пройшла і ізолятори, і пікети під Межигір'ям, і зламані руки, і ноги наших активістів. Тобто ми виборювали, зокрема, і на революції втратили там наших хлопців, ми виборювали шанс на зміни. І зараз його треба реалізувати. Зараз вже ми скоро будемо відзначати третю річницю Євромайдану. День, в який ми фактично в 18 обласних центрах країни розпочали тоді про протести. І сьогодні з позиції, там, якщо сьогоднішнього дня проаналізувати, що відбулося, що не відбулося, розумієш, що фактично ось ця контрреволюція, вона дуже-дуже близька. Можливість втратити шанс для змін, вона теж дуже близька. І зараз, якщо ми не мобілізуємо частину, принаймні, українського суспільства для того, щоб дотиснути зміни, то їх просто не буде. Програють тоді всі. А так, в цілому, ще раз, не словам уже треба вірити і історії, і вчорашньому дню, де можна подивитися, де були ці люди, чим вони займалися, які успіхи вони карбували безпосередньо на своєму шляху, потім так само перевірити і декларація, так само і дії. Тобто я розумію сьогодні, що перебуваючи там станом на сьогодні поза парламентом, у нас небагато можливостей для змін, для того, щоб змусити там президента, парламент ухвалювати відповідні законопроекти, які насправді є важливими для країни. Але ж я розумію, що ваш
ваша мета потрапити до парламенту? Не просто потрапити. Я думаю, що якщо ми говоримо про політичну альтернативу і зміну правлячого класу, то у нас немає іншого шляху. Не просто там, ми не можемо не вправі ставити собі за ціль просто проходити до парламенту. Треба перемагати на виборах, формувати більшість, мати свій уряд, до якого добирати найкращі кадри з України і за кордону і реалізовувати зміни. Тому мені здається, що постановка завдання, ну, просто мати присутність в українському парламенті, вона замала. І насправді одягнути сьогодні костюм європейської опозиції, ну, воно можливо в парламенті, можливо, і добре, але воно не так ефективно, тому що сьогодні в країні, де мають відбуватися зміни, де треба ламати стару систему і будувати нову, очевидно, недостатньо просто критикувати, недостатньо викривати корупцію, недостатньо навіть просто пропонувати якусь там альтернативу і альтернативні рішення. Треба зміни робити, а для цього потрібна більшість. І питання, ну, кадрів в цілому зараз стоїть надзвичайно гостро, тому що лише там на топ-посади категорії А на державну службу, тобто це керівники різних відомств, служб і так далі, потрібно близько 800 людей. В парламент потрібно порядка 250 фактично штиків. Зараз і мій приїзд сьогодні в Дніпропетров, в Дніпро, перепрошую, вже у нас нова назва, в Дніпро, він покликаний зараз знайти цих людей. Тобто ми зараз закликаємо, шукаємо, зустрічаємося, переконуємо, тому що зневіра дуже висока. А ми явно не вправі зараз зневірюватися. Тому це що... так традиційно, напередодні, ну, не зовсім напередодні, ну, перед виборами з'являються нові політичні проєкти. Насправді не зовсім невідомо, коли вибори. І я вважаю, що цей парламент, він насправді свою основну функцію от перехідного періоду цього виконав. І дострокові парламентські вибори потрібні. Але вони по-справжньому виправдані є тоді, коли з'явилася політична альтернатива. В іншому випадку перетасувати ту саму колоду карт теж неправильно, змісту буде мало. А для того, щоб воно з'явилося, ну, зараз потрібна мобілізація небайдужих, потрібна мобілізація тих людей, які сьогодні вже десь виборюють зміни на своєму місцевому рівні, просто їх треба поєднати. Це має бути одна єдина сила. Цим ми займаємося. Переконуємо ще раз, що не можна зараз опускати руки. Ну, не можна, тому що повернемося назад. Втратимо колосальний ресурс часу. Треба навпаки зараз знайти можливість, час, енергію для того, щоб бути разом. Будуть перемоги, однозначно. Ну, я сподіваюся, ви переконали наших глядачів. Бажаємо успіху. Руки опускати не можна. Дякую за візит до нашої студії. А я ще раз подякую нашому гостю. Василь Гацько, співголова Демальянсу, був у нас у студії.